Селям алейкум, вітаю всіх глядачів телеканалу ОТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в багатьох країнах світу. Звісно, що головна і єдина тема, яку ми обговорюємо останні, вже скоро буде рік. Це війна, це повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Але кожна людина, яку я запрошую до нашого етера, дивиться на війну зі своєї точки зору, що абсолютно зрозуміло. І я радий, що сьогодні з нами знайшов час поспілкуватися Віктор Трегубов, людина, яку, напевно, багато хто з вас знає. Це достатньо молодий політичний діяч, капітан Збройних сил України, публіцист, співзасновник партії «Демократична Сокира». Чи я все сказав, пане Вікторе, або маєте щось додати? Селям Айдер, там все, власне. Добре. Ну і знаєш, я хочу з події почати, яка була довгоочікуваною. Ну, принаймні, я знаю точно, що і ти, і я на неї чекали. І ось раптом ранок вчора, понеділок, виявився таким важкуватим днем для Української православної церкви, так званої, насправді, філіали РПЦ і ФСБ, прийшли до Києво-Печерської лаври. І багато прогнозів. Ну, вся стрічка на Фейсбуці, всюди, всі обговорюють майже лише це. І прогнози у всіх різні, від круто оптимістичних до круто песимістичних. Від того, що від них відчепляться, що це все шоу СБУ там за таким замовленням там банковий, або навпаки, що все ж таки це остаточне питання буде вирішено, і навіть звучать пропозиції обміняти цих попів на наших полонених, політв'язнів тощо. Яку думку підтримуєш ти? Тут важко сказати. Останнім часом, буквально останній місяць, після того, як був невеличкий скандал, через те, що СБУ не хотіло взагалі чіпати УПЦ МП, і це всплило, там був невеличкий скандал, і вони почали чіпати УПЦ МП. І начебто там почали непогані розслідування, там затримали Іоаннафана Єлецького, дуже яскравий персонаж, і прийшли ось, власне, до владики Павла. Теж максимально цікавий персонаж. Цікавий він тим, що якщо ось просто пересічна людина в Україні згадає якийсь скандал, пов'язаний зі священником, майже напевно це буде от саме владика Павел. От коли люди там, не знаю, такі радикальні атеїсти розповідають про те, як священники ось таке роблять, там на джипах їздять, там пам'ятки культури ламають, журналістів посилають, людей на смерть проклинають, це Павел. Це насправді одна людина. Він яскравий навіть по вимірам московського патріархату. І тепер ось до нього прийшли. Це цікава історія, бо останні дні, буквально останні місяці, він перекувався в патріота. Щоб ти розумів, це людина, яка балотувалася до Київради спочатку від партії комуністів, потім від партії регіонів, і порівнювала Януковича з Христом. Публічно. А потім, от буквально після того, як вони стали казати, що вони вже незалежні від Москви, він перекувався в патріота і навіть почав шпиняти своїх власних священників за те, що ті ось забувають це смілювати. Щось нас зі зв'язку. Яскравий яскравий випадок був нещодавно, коли у Лаврі почали, власне, співати просто, співчі, які не звикли до зміни, почали співати там «Простирається матушка Русь», і потім спочатку був скандал, потім постраждав священник, який це робив, але вони просто не звикли, вони ж завжди це співали і якось не встигли так перевзутися, як перевзувся предстоятель. Тому цікаво, що до Павла, не зважаючи на це перевзування, прийшли. І ось будемо тепер чекати і дивитися, чим це завершиться. Ну, а прогнози, які є, і що б, наприклад, ти запропонував зробити, бо, суспільна думка, громадська думка, вона дуже різна. І хтось і сприяє це як шанс, виявити зрадників. Я, якщо чесно, я не юридичну мову зараз скажу, але якщо навіть просто завантажити їх усіх по всій Україні в буси і повезти на обмін, так, а потім, хто хоче, нехай повертається і доводить, що він патріот України. А в принципі, ця ж організація, вона сама по собі ворожа, так? Це радикальна, звісно, думка, я радикал відомий. Ось, а в принципі, чи можна їх, ось хтось казав, що Медведчук не потрібен Путіну, але виявився інакше.
І я думаю, що багато хто там потрібен Путіну, і вони друзі Кирила, цього московського. Тощо, які варіанти можна розглядати, ну, як більш-менш імовірні? Ну, дивись, коли люди кажуть про те, що їх взяти та заборонити, це насправді саме просто заборонити як організацію українському власне законодавстві, бо у нас фактично кожен приход кожної церкви, кожної взагалі релігійної організації є сам по собі фактично окремою структурою. І те, що вони визнають над собою якусь франшизу, як, наприклад, УБЦ-МП, це, власне, їхня особиста справа, яка їм гарантована законодавством про свободу совісті. Себто, фактично, ми маємо ситуацію, в якій у нас не одне УПЦ-МП, а кілька тисяч УПЦ-МП по країні. Ну, просто от вважаю, що кожне відділення нової пошти, умовно кажучи, це не нова пошта, а окрема пошта, просто в них є спільна вивіска. Фактично, так само в Україні діє законодавство про релігійні організації, не тільки християнські. Тому заборонити усіх, що мають єдину спільну вивіску, ну, це насправді непросто. Можна зняти УПЦ-МП з юридичної реєстрації, але вони викрутяться. Інша справа, що я б робив без цього, наприклад, можна вирвати зуби дракона, якщо позбавити їх взаємодій з державою. Бо будемо чесні, той самий Павло, він сидить у фактично державному заповіднику. Усі лаври з українським законодавством належать державі. Питання в тому, чому, власне, не можна розторгнути просто договір оренди, тим більше, що його умови дуже сильно порушені. Конкретно той самий Павло, він просто з свого часу зніс ворота 17 століття, тому що в нього джип не пролізав. Ну, це вже абсолютно порушення будь-яких норм експлуатації пам'ятника культури та історії. Тому, в принципі, було б бажання, бо навіть без радикальних заборон можна зробити багато цікавих речей. Можна перевірити зв'язки з Росією, можна перевірити фінансові зв'язки, можна перевірити бізнеси, можна перевірити, чи не відсилають вони в Москву реліквії та ікони. Спойлер, відсилають. Себто, в принципі, усю ту частину, яка справді має стосунок до антиукраїнської діяльності, можна окремо в індивідуальному порядку брати за відоме місце. Проблема в тому, що до останнього часу Служба безпеки України не хотіла цього робити, не було політичної волі. Більш того, заступником Офісу президента саме з цих питань був, вилетіло з голови, хлопець, який сам по собі зараз став діаконом у тому ж самому московському патріархаті. От і маємо. Тому мали таку проблему, але зараз, здається, її почали вирішувати. Подивимось насправді. Я ж теж не знаю, чим воно завершиться. Обшук провести – це дуже класно. Це дуже класна тема, але для цього вона ж може нічим не завершитися, крім того, що вони заявлять про те, що вони гонимі, що вони нещасні, що їх піддають репресіям. Якщо вони під час цього обшуку просто прийшли там, не знаю, і подивилися, що в них в підсобках, це одне. Якщо вони виявлять справді, наприклад, вивіз тих самих ікон в Російську Федерацію, чи якісь зв'язки із російськими козачками, все зовсім інше. Будемо дивитися, тут треба дивитися насправді, як у будь-якому випадку, коли ми говоримо про правоохоронні органи і про судові справи, подивитися на те, які, власне, висунуть звинувачення, які під ці звинувачення будуть аргументи та уліки. Бо якщо вони на них пишно, пафосно наїдуть, а потім виявиться, що немає складу злочину, це буде велика ганьба і це буде профанація. Ну, взагалі, знаєш, я так послухав тебе. Я думаю, що такий загальнозаконодавчий шлях, він ефективніший в даному випадку і в даній ситуації, і в даний час. Бо з кожним приходом розбиратися, обшуки влаштовувати нам, не лише, я не знаю, там СБУ, це армії не вистачить, скільки їх тут. І, в принципі, потрібні рішення саме такі, які ти, в принципі, ти пропонуєш. Я просто, я зрозумію, я думаю, що, знаєш, ще десь у владі, я не знаю де, напевно, думають, що не можна залишати одну православну церкву в Україні, я греко-католицьку просто не беру в даному випадку, да? Бо та церква нібито порошенківська, а цю можна там перевиховати на патріотів, але незалежних від Порошенка. Я думаю, що такий план, він нереалістичний в принципі, бо коли ти дивишся на цих людей, ти розумієш, що їх виправить лише, я перепрошую, що, так?
Ну, я з такими мракобісієм мав справу, тут бачив людей, вони б нас от з тобою просто з'їли б, фізично просто з'їли б. І це от, пам'ятаєш цей кліп Антіна Мухарського «Котлета з онука», так? І це абсолютно реальна історія, це абсолютно ніяка не вигадка. Ну, подивимося, що буде. Тут Пісков, ну, це робочий рот Путіна, сказав, що українська сторона давно воює з Російською православною церквою. Ну, розвоювалася українська сторона в центрі столиці, найрозкішніші апартаменти. Я не знаю, це така війна просто на смерть. Я, знаєш, ще одну я новину прочитав і трохи навіть здригнувся. Так, ось просто зараз, ну, майже рік уже, ну, повномасштабного вторгнення, я вже не говорю про інше, СБУ прийшла з обшуками до енергокомпанії Гінера, Бабакова і Воєводіна. Ну, хто такий Воєводін, я не знаю. Гінер – це бандюк харківський, за прізвиськом Женя Харківський. Ну, там, у Москві. Ну, це він власник або там співвласник Центрального спортивного клубу армії. От. Бабаков – людина, яка за чутками володіє там, ну, майже там пів Києва в його власності, це торговельні центри, там, ну, будь-що там, готелі, тощо. Да? І лише за них взялися. А що робити зі власністю цих людей, на твою думку? І зможемо ми щось з цим зробити? Бо, знаєш, коли всі минулі роки я там ходив до певних там місць, і мені казали, це Бабакову належить. Я кажу, я тут їсти не буду, тут, ну, не буду тут жити, не буду тут ходити. Да? І таких місць забагато. Ну, в столиці то принаймні. Ще це ж не йдеться про обленерго, да? Там теж багато російського капіталу. Дивись, кожного разу, коли ми говоримо про такі справи, ми говоримо про таку собі метаною, преображення повністю усієї свідомості, як осяяння. Бо те, що робили наші органи раніше, і в тому числі СБУ, на жаль, у цьому аспекті була ганьба ганьбою. Кожного разу ми говоримо про щось, що можливо, ось прямо зараз вони змінилися. І ось, можливо, прямо зараз вони почнуть працювати нормально, класно, патріотично. Дуже хочу вірити. Але абсолютно не знаю, бо немає поки що таких прикладів. Немає, щоб я міг сказати, що ось от цього російського олігарха вони кльово взяли за яя. Ну, нема, на жаль. Може, оце кожного разу хочеться вірити, що це буде перша справа. От я зараз сиджу і дуже хочу вірити в те, що це буде реально перша справа. Можливо, справді війна просто змінює людей, і в СБУ змінилися кадри, і змінилися підходи, і є тепер політична воля, і все буде класно. Хочу вірити. Але реально повірю, звісно, коли буде там як певна сіточка успішних більш-менш кейсів. А скажи, будь ласка, а ти особисто знаєш або щось чув про нового голову Служби безпеки України? Ні, не моя парафія, і не моя спецслужба, скажімо так. Тому не можу коментувати. Ну, добре, ну це наша спецслужба, все одно. Ось. Я що хочу, я про цього, як його. Я хотів запитати, якщо можна, ну, напевно, виникає питання у глядачів. Я представив тебе як офіцера, капітана Збройних сил України. Якщо можна, чим ти займаєшся? Якщо не можна, не кажи. Ну, умовно кажучи, скажімо так, я це називаю стратегічні комунікації. Я займаюся роботою з інформацією, яка поступає, яку треба обробляти і поширювати. Називаємо це так. Це з того, що можна сказати. Ну, небагато. Добре, ну тоді перейдемо, раз ти можеш відповідати, в принципі, на все, перейдемо до міжнародних справ. І, ні, ще така справа є по армії. Знову ж таки, за інформацією джерел, ну, по-перше, росіяни пошкодили так чи інакше майже всі об'єкти, де виробляється електроенергія в Україні. А по-друге, ну, це погана новина. А новина так покраще, що кажуть, що ракетний потенціал РФ залишиться в такій кількості, якої вистачить, ну, на максимум 3 масовані атаки. Ну, напевно, вони на це розраховують напередодні там, ну, похолодання.
Я тебе маю трішки виправити. Вони насправді більш б'ють не по генеруючим системам, а по розподільчим системам. Навіть не тому, що вони вразливіші, а тому, що їх важче відновити. Кожен трансформатор це треба замовляти взагалі окремо. Це дуже індивідуальна штука, і поновити його, якщо він розбитий, то поновити його за короткий термін просто неможливо. Тому по генеруючому у нас якраз не так постраждала. Ось розподільча це капець. Щодо ракет, ти правий, єдина проблема в тому, що вони можуть спробувати завести з Ірану. Чи вийде в них це питання рубу? Так, власні в них закінчуються. Вони намагаються компенсувати. А шахеди ми вже навчилися збивати. Плюс ми зараз дуже просимо німців передати нам гепарди. Гепарди неймовірно ефективно працюють проти шахедів, але це треба, щоб там, де летить шахед, знаходився цей гепард. Ну, гепард для тих, хто в радянській армії служив, це німецький аналог шилки. Грубо кажучи, просто з набагато кращою системою наведення. Тому, в принципі, ситуація поки що не визначена. Ми не знаємо, чи докине Іран росіянам саме балістичні ракети. Начебто вони там збиралися, що щось їм докидати, але тут треба дізнатися. Якщо ні, то так, росіяни нам ще кілька разів щось роздовбуть, і потім будуть в них вже у самих ресурсна криза. Але це треба дивитися. Це треба дивитися в першу чергу. Тут вже не тільки це наша гра, а це ще й гра міжнародних організацій, які теж теоретично можуть трішки Ірану завадити це зробити. Ну тут Передбачати успіх. вже відкрита вже Ізраїль, тобто чиновник ізраїльський, високопосадовець, я просто точно посаду забув і не буду там вигадувати, заявив, що якщо Іран постачатиме Росії ці балістичні ракети, Ізраїль постачатиме Україні ще більш класні ракети. Там щось таке. Якщо ти чув, це було я чув, це було б класно, але треба дивитися по факту реально. Бо битва на заявах це класна штука, але подивимось, чи реально, наприклад, той сам Іран на це взагалі здатний, чи реально є в нього та заявлена кількість ракет. Усе це може бути просто одним великим моральним тиском на Україну з російського боку. Ми про це дізнаємось дуже швидко, ми це дізнаємось впродовж місяця ще до Нового року. Але поки що, я б сказав, so far so good. Незважаючи на те, що у нас зараз народ щиро скаржиться на відключення, вони у нас у значно меншому обсязі, ніж росіяни нам анонсували, що ми тому... Вони і почали раніше, вони стартанули кріпко, і знов-таки тут наші енергетики, вони теж є героями, вони що можуть, відновлюють. На жаль, деякі речі справді відновити швидко неможливо, бо треба просто замовляти окремі трансформатори, які треба окремо виготовляти під кожну окрему підстанцію. Тому, так, проблеми є, але проблеми не в тому обсязі, в якому можна було б їх очікувати. Принаймні зараз ось ми сидимо зі світлом. А відмикають не на 20 годин на добу, а здебільшого там години на 4. Так, тобто, як ти взагалі оцінюєш, може ти з ким, може сам розумієшся, може з ким спілкувався, на їхню спроможність досягти цієї мети, тобто повний блекаут України? Я не думаю. Я реально не думаю. По-перше, вони і не намагаються, щиро кажучи, це зробити. Вони б'ють конкретно більш по підстанціях окремих регіонів. Вони дуже люблять Київ, вони намагаються в першу чергу Київ обесточити. Чомусь вони полюбили Житомир, я не знаю чому. А деяким регіонам щастить трішки більше. Але мені здається, що в них на цієї потужності то немає взагалі. Тобто, якщо ми мовимо про те, що повністю обесточити Україну, це повністю розбити усі регіональні підстанції, нема чим. Реально нема чим, але можна створити локальні проблеми. Наприклад, якщо вони повністю зосередяться на Києві і будуть довбати саме по Києву, то можуть бути проблеми. Але з іншого боку, ми ж теж про це знаємо, тому туди, де вони довбають найбільше, ми навозимо найбільшу кількість ППО, і ППО у нас дуже сильно зростає в ефективності. Тобто у випадку, коли воно збиває вежі абсолютно всі дрони та 80% ракет, знов-таки для росіян це теж лотерея. Минулого загального залпу, щоб ти розумів, вони в нас кинули $1 мільярд.
Це як в тому анекдоті Микола, яка хороша на нас летить. І, власне, для них це теж не дешево і не просто. І коли з цього, власне, мільярду до нас долітає кілька тисяч, ну, це трішки для них теж, певно, неефективно. А чому, як ти думаєш, ти вжив таке слово фальстарт? Я теж його вжив одразу, коли вони почали. Ще було досить тепло. На що вони розраховували? Вони просто одночасно може виявляли ППО там. Чи чому вони так рано почали? Могли б, ну, в принципі, накопити там, да, і вдарити там в 10 разів більше там. Тим більше, що цей фальстарт, ну як ти кажеш, він призвів до того, що, ну, я не знаю, в якій прогресії зросли постачання там ППО, може ти знаєш, да? Ну, тобто зараз ситуація, ну, зараз війна, ну, ми знаємо, що на фронтах йдуть бої запеклі, так? Але розрахунок їхній загалом, да, це ось на Київ, на паніку, на не знаю, що вони доповідають своєму фюреру, да? Чому вони так? Це знову самонадійність така російська? Чи що? Ну, по-перше, в мене складається враження, що в них дуже останнім часом дуже часто підганяють власні військові операції під власні піарні потреби. Тобто вони дивляться не на те, наскільки це буде ефективно, а на те, чого вимагає російське суспільство. Бо з урахуванням того, що Путін вже Акела, який промахнувся під час Херсону, його імідж дуже сильно постраждав, то вони зараз дивляться не стільки на те, який власне це матиме військовий ефект, скільки на те, який це матиме піар-ефект. У російському суспільстві, у російських воєнкорів, у усіх груп інтересів, які почали гристися поміж собою. Тому кожен хоче зарисуватися як той, хто здатен, ну, от справді залякати українців. Тому можливо і фальстарт. Так, це не дуже ефективно. Так, наші встигли підтягнути ППО до холодів і отримати це ППО від Заходу, але хто ж знає, чому вони саме так роблять? Мені здається, саме тому, що їм просто треба щось показати. Ну, хоч щось продемонструвати, бо якщо російська армія відступає на Харківщині, потім вона відступає на Херсонщині, потім російський Чорноморський флот не може вийти з Севастополя, треба показати успіх, хоч якийсь. Бо якщо ось така, власне, мережа поразок без усякого успіху, ну це означає, що Росія програє війну. От просто. Немає навіть чого по телевізору Ні, показати. вона програє, але треба вдавати, що виграє, так? Ну, тобто... Ну так, як у Пелєвіна, да. Справжній вождь може довго симулювати власну смерть. Перепрошую, може довго приховувати власну смерть. Тут саме той варіант, вождь приховує власну смерть. Вони приховують той факт, що вони програють війну. А для того, щоб не було просто ось цього порядку денного, який складається виключно з поразок, вони малюють перемогу. Ось дивіться, ми в зоопарку єнота вкрали та у Києві подстанцію розбили, які ми великі молодці. Ну, мені щось там доповідають із того, що показує телебачення російське. Тут я думаю, що ти маєш рацію, вони просто в захваті від руйнувань, вони думають дійсно, ну там же все там на 10 помножено, що ми тут взагалі там замерзли всі там і не можемо просто жити вже там і трясемо цього Зеленського, да, підписуємо мирну угоду, здавайся, бо ми не можемо, вже холодно. І така, знаєш, абсолютно людожерська радість і навіть тональність цих програм, це просто така, знаєш, коли, ну, як от корова здохла в сусіда, так? А це таке просто загальнонаціональне свято, нібито в Україні там погасло світло. І тут таке питання, ну, більш філософське. Ось, як ти думаєш, ось, ну, що перше, курка або яйце? Тобто, це ким є Путін для росіян? Він є замовником терору, ну і їхнього там фашизму, рашизму, людожерства, або вони є замовниками, а він виконавець їхніх бажань? Як на мене, Путін – це просто людина, яка в собі вібрала усі бажані стереотипи, проаналізувала і вібрала. Він сам по собі ніщо, абсолютно ніщо, ну він блідна моль. Але він вібрав, просто подивився, що хочуть бачити люди. І він зумів з себе зліпити от саме те, що хоче бачити російський глубинний народ. Себто такий напівспитий радянський інженер, який сидить у себе на обриганій кухні у тільняшці,
та прагне величі держави. І ось Путін зумів якось виразити інтереси і цього інженера, і там простих робітників з Ніжнього Тагіла. І він зміг ефективно їх втілити. Тому я кожного разу кажу, що справа насправді абсолютно не в Путіні, справа в Росії. Коли люди сподіваються на те, що прийде хтось інший, ну давайте подивимось. Я пам'ятаю інтерв'ю Путіна у 96-му році. Це ж запісний ліберал. Це ж людина ліберальніша за мене зараз. Це абсолютний демократ, який взагалі попереджає людей проти того, що може ось трапитись ось таке горе, що в Росії буде запит на сильну руку, але це буде дуже погано, бо демократія помре. А потім він, власне, і скористався цією моделлю і цим рецептом. Тому, якщо я просто навіть що зараз, дивлячись на російську опозицію, бачу, що там вже люди, які зараз є більш імперцями, ніж сам Путін був у 96-му році. Тому, коли вони ці усадять сраку на російський трон, вони будуть, в принципі, як на мене, ще більш упоротими. Бо трон насправді змінює людей, і саме російський трон, він навіть з відносно інтелігентної людини, я переконаний, може зробити абсолютного маніяка. Тому проблема не в Путіні, проблема в Російській Федерації, проблема в суспільному запиті, проблема в тому, чим росіяни звикли пишатися. Проблема в тому, кого росіяни звикли зневажати усіх довкола себе. Проблема в тому, як росіяни просто бачать світ, як абсолютно вороже поле, на якому дикі племена б'ються за ресурси, причому за ресурси скінченні з нульовою сумою. І це є проблемою, а не Путін. Путін просто втілив усі ці стереотипи і використав їх собі на користь. Тепер він має дворці, а деякий час російський плебс мав відчуття величі і зараз може дивитися Кисельова-Соловйова і радіти від того, що українцям, власне, світло включили на кілька годин. А ти знаєш, що ти зараз казав про це, а я згадав десь 2003 рік, я не пам'ятаю, коли ці газові війни почалися? Який це рік? Щоб я пам'ятав, у не дуже активному формі на початку нульових, у активній формі 2004-2005, коли, власне, виникло якраз Росукренерго, а серйозно перше, здається, 2007. От я можу плутати, бо навскидку, але так. Це було таке гібридне покарання за помаранчеву революцію. Ну і плюс підкуп наших чиновників, можновладців. Ну не будемо про це, ми все це знаємо. Але я просто пам'ятаю, як тоді навіть діти, ну просто знаєш, дорослі там сидять за столом, і діти такі, і просто чують там Україна, або там телевізор щось розповідає. І діти підходять до батьків і кажуть, а що ми хахлів цих заморозимо, так? Заморозимо цих хахлів. І це було ще до Грузії, до всього. І ці люди, дітки, вже виросли. Вони зараз там, напевно, там в Путінській гвардії, може, готуються там вже трупами стати. Ну, це так, філософський такий відступ. Ну давай, раз я хотів на кінець, але коли вже почали ми говорити про те, що робити з Росією, і як там, що можна змінити, і як нам до нас зараз все ж таки стали дослухатися більше, ніж раніше. Раніше просто ніхто не слухав і казали, ну, Росія – це велика країна, а українці, вони просто, як мені казали, ти просто на них ображений, тому ти такий радикальний, русофоб, ти просто ображена така дитинка, так? Ну, я просто їх знав. І ось які реалістичні сценарії ми можемо запропонувати з Заходу задля того, щоб перетворити Росію чи територію Росії на, ну, якби гарантувати безпеку як собі, так і країнам Заходу. На тривалий, тобто на необмежений період часу, ну, бажано. У нас колись дуже співчували діткам без плану. Але десь місяць тому була новина, що хлопчик, який вижив у Беслані, загинув в Україні, куди він поїхав добровольцем вбивати українців. І це насправді абсолютно логічно, бо усі ці роки хлопчик з Беслану жив у Російській Федерації і вирос, власне, у Російській Федерації. Для мене проблема Російської Федерації структурна. Я не дуже вірю в те, що в ній прийде якась хороша влада, яка просто візьме та змінить. Бо
А що це буде? Це буде якийсь просвіщений авторитарист, який просто прогне усе населення Російської Федерації, усіх цих ватників, сотні тисяч під себе? Так не буде. Вже намагалися у 90-х, так не вийшло. Чи це буде людина справді демократична? Але справді демократична людина, яка втілить бажання власного електорату, це Путін. Бо саме таке є бажання електорату. Тому я не вірю в, чесно кажучи, зараз в майбутнє Росії як державного проєкту. На мою думку, Росію зараз можна говорити не про те, як її полагодити, а про те, як її стримати. Знешкодити, знешкодити. Там навіть так треба казати. Ну, власне, так. Чи треба для цього якось вводити якусь зовнішнє адміністрування? Чи треба для цього якось спостерігати за тим, як Росія розділяється? Чи достатньо для цього просто санкції, які просто б стримали її? Чисто фізично Росія не могла б виробляти достатньо зброї для нападу на сусідів? Це питання грубе, і результат, власне, залежить від того, як Росія вийде з цієї війни. Коли вона з неї вийде і в якому стані вона з неї вийде. Можливо, і сама розвалиться. Там є вже певні цікаві центробіжні тенденції. Але я просто вважаю, що головною проблемою Заходу, не всього Заходу, звісно, поляки, литовці добре розуміють, є ось саме це намагання полюбити росіян, відштовхуючися від їхньої антропоморфності. Але це неправильно, це не так. На жаль, росіяни не мислять у тих категоріях, в яких мислять європейці. Якби європейці справді дізналися, в яких категоріях мислять росіяни, вони б жахнулися. І треба змінювати саме ці категорії. Треба змінювати, а як ти в кожній людині з 130 мільйонів зміниш, наприклад, сприйняття світу, розуміння того, що ресурси світу не є скінченними, гра не є з нульовою сумою, розуміння того, що, власне, не усі війни в світі ведуться за нафту, наприклад. І взагалі нафта та розмір країни – це не головне. І розмір армії, те, як тебе бояться, це не головне в світі та в житті. Як ти зміниш таке переконання в кожного сільського алкоголіка? Ніяк. На жаль. І тоді, коли ти маєш справу з агресивним алкашом, якщо ти його не можеш змусити кинути пити, ти можеш принаймні забрати в нього усі предмети, які він може зашкодити собі та сусідам. Чи якось його ізолювати. Ось, власне, саме цим ми і маємо займатися. На жаль, Росія довела, що вона є саме той опасний делірійний алкаш, який буде ганятися за всіми з молотком, бо в нього делірії та ідеї власної величі. Тому треба просто в цей молоток в нього забрати і може навіть на нього гамівну сорочку надіти, і хай собі там бігає в межах власної кімнати, б'ється головою об стіни. Єдиний варіант. Так буде краще йому і нам. Я розумію, що алкаш – це така фігура мовлення, фігура мови, а насправді там інтелігенція, вона не краща, а гірша, насправді. Бо вона більш відповідальна за фашизм російський, бо вона доводила алкашам, що це правильно, своїм прикладом. І днями просто був створений, я думав, яким же фронтом вони нас візьмуть зрештою. Що ж вони зроблять таке, щоб нас не стало остаточно? Вони створили культурний фронт. І тут просто кров стине, я не знаю, всюди. Там, здається, Міхалков, здається, Башмет, здається, вся там Захар Прилєпін і вся решта. 100% ти про це чув і 100% ти маєш щось про це сказати. Що це означає? Це в рамках того самого контрпіара, тобто піара, який має відтінити там поразки, невдачі, або що це за шепіто, і навіщо так Путіну стало в нагоді активувати цю, не те, що вони активні, просто створити з них певне коло, вони ще один одного ненавидять там, так, але ні, там родина в опасності, таке. Симуляція бурної діяльності, насправді, мені так здається. Ефективність цього, звісно, ніяка. Але їм треба щось робити, їм треба щось демонструвати. Не можна ж просто сидіти та дивитися, як Росія програє. Тому треба знов-таки зарядити ось цих бойців. Вони ж ще активно гастролюють по всій Росії. Зараз Люці Газманової та Серга. Серга особливо смішно, якщо згадати, як вони починали. І співають про велич батьківщини. Себто це така культурна агонія, коли треба, хоч когось достати, хоч, не знаю, Жанну Бічевську достати з якогось там шкафа. А де вона? До речі, де вона? Вона ж така була, вона трохи така
А де Ну, вона? я не знаю, може жива чи ні, в якому стані здоров'я, в тому числі і психічного, але ось треба ось зараз дістати усіх Як цих ти, як ти мумів з згадав Жанну мозаїки. Бічевську? Я пам'ятаю, мені 7 років було в Тамбовському театрі драми. Вона з гітарою виходила і співала, і була така лібералка, ну там просто Окуджав відпочивав, я перепрошую. Да. Ну от, власне, і треба зараз дістати усіх мумів з мавзолею і носити їх по площадях як священні реліквії. Кажуть, дуже помічне. Ось, ну, власне, цим зараз і займаються. Я просто бачу ось цих їх творчих діячів. Я просто бачу, як в них змінюється навіть сама творчість. У мене колись була подруга, яка працювала зі мною, але вона з етнічна росіянка, просто виросла в Харкові. І в неї батьки це такий характерний електорат Вітренка, тому вона потім виїхала з України, зійшла з розуму, і там зараз записались у російські поети та пропагандисти. Я просто бачу, як якість навіть її творів зменшується. Там твори починаються вже з русский, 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 русский. Ехал русский через русский, видит русский в русский, русский, сунул русский, русский в русский, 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 русский. Ось десь, а до цього непогані вірші були. Тому ну, вони просто у цьому своєму угарі намагаються якось, по-перше, реалізувати себе, по-друге, вимістити усю цю емоцію, яку вони мають від розриву реальності. Взагалі творчість, вона ж зароджується на розриві реальності та бажаного. От зараз у них великий розрив реальності та бажаного, є певний творчий імпульс, вони його використовують як патріотичну агітацію. А ще хочу запитати про Медведєва, точніше, перевірити версію, яка належить там. Ну я просто про нього так не думав часто, але він таким пуделом став. І є різні версії: від алкогольно-наркотичної до версії, що там збожеволіла його багаторічна прес-секретарка, яку там колись знав по газеті одній. А хтось каже, що просто це не звертайте, тобто це нічого особистого, вони просто змагаються, ну, Медведєв і інші там навколо перед фюрером, да, що вони хочуть показати: ти мене не чіпай, я вірна людина, я ще більший кровожерливий за вас, майнфюрер. І вони просто сидять і думають, а якщо він просто, ну, так розгубиться і скаже: так, а подай сюди Лєпкіна-Тєпкіна. В принципі, для своїх Путін добрий. Ну, в принципі, він добрий. Він жодних, не те, що масов, просто репресій щодо еліти умовної він не вживав. А чи є така ймовірність, на твою думку? Ну, мені здається, що справді так. Тут ти правий щодо того, що справді вони просто намагаються вислужитися, показати, наскільки вони класиві та лояльні. Медведєва такого я, до речі, один раз вже бачив. От до цього. Я його бачив у 2008 році в одному єдиному відео. Може, пам'ятаєте, він в абсолютно чорному костюмі, от як Дарт Вейдер, камера там наведена мало не перепрошую, на рівні яєць, щоб він здавався високим. І він там каже, що це був перший раз, коли він не строїв себе інтелігентно, а навпаки корчив з себе такого великого страшного мілітаріста. І зараз я знову його спостерігаю в цьому доволі смішному для нього, якщо враховувати його, власне, навіть зовнішній стиль, амплуа. Мені здається, що так. Може, там, звісно, і Силька відіграла роль, але він справді намагається вислужитися. Чому так? За що я люблю диктатуру? У диктатуру є одна проблема. Як тільки справи починають йти погано, хтось має бути за це винний, хтось має за це відповісти. Очевидно, що зазвичай насправді, бо у диктатурах всі рішення приймає лідер, винний насправді лідер, але лідер не може бути винний. Тому лідер має призначити винного і привселюдно його покарати. І зараз, ну як в будь-якій нормальній диктатурі, в такій ситуації між прислужниками йде змагання, кого призначить винним. І вони зараз змагаються між собою, хто з них корисніший, хто з них лояльніший, хто з них більш класний, красивий і кого не треба карати. От, кого не треба знімати, кого не треба звинувачувати у провалах. Це зовсім лотерея, бо вони купають один проти одного, і рано чи пізно хтось з них таки впаде. Але для нас це дуже класно, насправді, бо вони ресурси зараз кидають не на те, щоб боротися з нами, а на те, щоб боротися проміж собою, щоб було кого призначити винним. Ну, скоріш за все, зрештою, призначить Шойгу.
Ну, тут така поки що логіка дій, але хто знає, Медведєва теж може боятися. Пригожин от просто взагалі розвернувся разом з Кадировим, використовував будь-який шанс і потихоньку стає новим центром влади в країні. Ну, знов таки, хаос це драбина, як казав один Ну, кіногерой. ти знаєш, що центр влади тут все досить умовно, бо, ну, наприклад, давай просто уявимо собі російські реальності, і ось Пригожин просто сідає в гелікоптері в зоні. Ну, це ж лише, тобто мандат на це може виписати лише фюрер, більше ніхто. Угу. І всі інші призначенці, вони всі призначені власне фюрером. І коли він нападає і критикує там цей Пригожин губернатора Санкт-Петербурга, так званого, який теж є призначенцем Путіна, щось це мені нагадує якийсь театр Карабаса, який просто Путін, ну, щоб від себе це все відчепити, вони розбирайтеся там. Тобто я вище за все це. Да? У мене таке я дивлюся в вечність, так? А вони там сваряться, тобто імітація якогось політичного життя. А насправді може бути, що влада там і дуже, ну принаймні всередині країни, що вона там достатньо міцна ще. Ну так, але знов таки для того, щоб ця влада була міцною, ось Дугін писав нещодавно про те, що треба принести в жертву вождя. Вождя в жертву ніхто не принесе, але вождь сам принесе когось у жертву. Для того, щоб влада була міцною, треба знов таки показувати, що ось є очевидні помилки. Навіть для найбільшого ватника очевидно, що те, що вони відійшли з Херсону, це не перемога насправді. І треба когось покарати. Ну реально, бо це так працює. Так працює це в диктатурах, так працюється в принципі і в демократіях, але в демократіях карають винного, а в диктатурах того, кого призначить винним. І ось і власне і будуть карати. Хтось на цьому підійметься, бо підгребе під собою ресурс, який залишиться, а хтось власне постраждає, і буде сказано, що це він і його політика все програла. Подивись на ті самі телеграм-канали Пригожина і пов'язаних з ним воєнкорів, які зараз дуже сильно мочать Шойгу. Будь за яку дію, будь за дуже сильно мочать. От є офіційна армія, вона ні на що не здатна, вона нещасна, а нормально воюють тільки вагнерівці та кадирівці. І в принципі цей наратив активно розганяється і навіть інколи, як на мене, проникає в мейнстрімні російські медіа. Тому от. Ну, це трохи дивно, бо Шойгу залишається другом Путіна. Вони дуже давно дружать, і це ще навіть до Кремнаша. Вони просто особисті друзі. Тобто він ні з ким в ліс не ходить удвох. Ну, подивимось, що буде. Давай тут я почув заяву містера Остіна, це міністр оборони Сполучених Штатів, який сказав, ну, майже дослівно, що українська армія набагато краще готова до війни взимку, ніж російська. Ти людина все ж таки зсередини, і тут твій коментар мені всім цікавий, наскільки це, ну, чому він так сказав, і в якому зараз дійсно стані ми перебуваємо, враховуючи зиму, яка важка, в принципі, в будь-якому сенсі, і військовому так само. Це правда, але це не наша заслуга, їхнє недопрацювання. Українська армія не ідеальна, дуже м'яко кажучи, не ідеальна, готова до зими. У нас є навіть проблеми з зимовою формою, хоча їх зараз намагаються швидко вирішувати. Питання в тому, що в Росії ці проблеми просто мають характер абсолютного фіаско. Це я згадав, яким словом можна замінити те слово, яке прийшло першим на розум. От якщо у нас з цим є проблеми, то в них цієї форми, наприклад, для чмобіків просто немає. Ну просто немає. Це означає, що дуже класно буде хлопцям, певно, вже зараз дуже класно буде у ХПшечках, чи у найкращому випадку у старих радянських ватниках, тих самих ватниках, в яких діди ходили. Дуже класно буде при мінусовій, особливо якщо вдарить там мінус 5, мінус 10. Тому так, українська армія більш готова, безумовно. Українська армія більш забезпечена і своїм, і західним, власне, постачанням тих самих, просто навіть того самого обігріву. Не кажучи вже про якусь там специфічну техніку чи системи наведення, які більш ефективно працюють у умовах зимової погоди. Але знов-таки нам теж це буде важко, нам теж це буде проблема, просто нам буде проблемно, а у росіян чмобіки будуть як під час фінської війни. Десь так.
А що по зброї? Ну, що можеш сказати? Може, якось там загально проаналізувати, як змінилася ситуація, ну, хоча б протягом осені для нашої армії, і на що чекати ще? В якому завгодно вигляді, конкретно, не конкретно, загально там оцінити ось. Ти знаєш, важко сказати, бо різним іде різне. Наскільки я просто бачив номенклатуру поставок, ми в першу чергу у нас це постійно було те, на що ми робили певну ставку, як якась перша система, яку треба закрити. Спочатку це був зв'язок, потім це були дрони, потім деякий час це була long range artillery, а тепер це власне ППО. І нам ці просто з'явки рано чи пізно закривали. Так, зараз у нас більш-менш нормально. Нам не вистачає ще тих самих дронів, нам не вистачає ППО, але ППО нам не вистачатиме ніколи, бо у нас розмір країни просто дуже великий. І противник, власне, може стріляти з будь-якої точки. Але якщо брати якісь чого, що немає критично, я б не сказав. Народ більш за все зараз прагне дронів, ну і плюс автотранспорт. Автотранспорт в армії – це розходник. І його просто ніколи не буває багато. Це взагалі як набої. Ось пікапів не вистачає завжди. Ну просто завжди. Але тим не менше, я не можу сказати, що зараз є якась саме нагальна криза, що ось чогось, що потрібно на вчора. В принципі, окремі підрозділи безумовно хотіли б ще більше, ще одну машину, ще один дрон і ще одну людину навчену нормально працювати з дронами. Але поки що маємо те, що маємо. Зараз у нас все ще закривають заявки по ППО. Зараз ППО найбільш нагальне, найбільш актуальне, саме тому, що ось власне ти бачиш, що відбувається з енергетикою. Плюс є ще така проблемка, як, наприклад, те, що ті самі німецькі гаубиці, вони насправді класні, але вони зношуються від такої експлуатації. Ми ж реально артилерію використовуємо просто в нон-стоп режимі, і воно зношується. А питання в тому, що їх треба лагодити, замінювати стволи та лагодити всю систему. А чи готові до цього виробники? Це велике питання. Насправді, як виявилось, Європа не дуже готувалася до війни, яка триватиме кілька місяців з активним використанням артилерії. Тому просто і запчастин то не завжди має достатню кількість. Тому так, треба працювати ще, то завжди є куди йти, як то кажуть, обладнання не завершиться ніколи. Останніми днями в росіян знов зачесався Київ. Тобто я бачив цього Рогозіна, здається. Ну, це персонаж там напівкомедійний, бо все, що він казав, нічого ніколи не збувалося, і він просто така погана, смішна людина. Але все ж таки, і хтось ще сказав, що так чи інакше, але Київ брати треба. І, здається, навіть Арестовичу поставили таке запитання, він сказав, що є ймовірність того, що вони знову накопичують сили, якщо вони це зроблять, і підуть там свинєю, це не він казав, це вже я, якось там останній рішучий бій, фюрер скаже, взяти Родина или смерть. Як ти оцінюєш ймовірність такого сценарію? Або ще один варіант, я згадав, Арестович сказав, що можливо вони все ж таки мріють про напад з Волині, разом, звісно, вже з білорусами, там вони хочуть, не хочуть, не підуть, якщо так, щоб відрізати Україну від Європи і з'їсти. Напад з Білорусі малоймовірний. А чому? Дивись, на Волинь ймовірність вища, бо там є, в принципі, там наші трішки менш захищені. І, в принципі, там було б це логічно з стратегічної точки зору, але питання в тому, чи є там для цього ресурс, поки що не спостерігається. На Київ нереально абсолютно, бо на Київ вони йшли у значно кращому стані, з абсолютно іншим співвідношенням сил, і мали там абсолютно грандіозну поразку. Тобто це буде реально останній бій, в якому вони покладуть просто все, що в них ще здатне якось на когось нападати. Було б непогано для нас насправді, але знов-таки цього не буде. Щодо Білорусі, там багато, з одного боку, там нереально спостерігається багато російських підрозділів, але з іншого боку, вони там здебільшого знаходяться на навчанні та на реорганізації, бо це просто близько до кордону України. Їм там зручно знаходитися, але
оскільки мені відомо, поки що не спостерігається накопичення техніки, достатнього для проведення якихось серйозних наступальних операцій. Тим більш взимку, тим більш, знов таки, ми бачили, що це було власне, у лютому. Пертися по замерзлому болоту – це не дуже просто, особливо, якщо враховувати ту саму Волинь, там і доріг то не дуже багато, насправді. Київщина ще ладна, а Волинь – проблема. Тому поки що немає конкретного ознаку. В принципі, теоретично можливо, але практично поход на Київ – це самовбивство, абсолютно самовбивство, можливий. Якщо хочеш, власне, битися головою об стінку, хто ж тобі завадить? Вони так само у Бахмуті б'ються головою об стінку, причому вже кілька років. Слухай, а чому? Перепрошую, Волині, закінчи. а на Волині, поки що малоймовірно. Скажи, чому саме Бахмут? Я просто був там, пару разів був. Ну, я не знаю, напевно, вже міста немає. Ось чому вони так вперто штурмують Бахмут? В них же є початково ніхто не скасовував завдання вийти на кордон Донецької області. І ніхто не скасовував мрію дійти до Слов'янсько-Краматорської агломерації. На шляху стоїть Бахмут. От вони в нього і ломляться. Це абсолютний ідіотизм насправді. Але з урахуванням того, що на інших напрямках наші їх просто відкинули, а там принаймні, там просто дуже коротке логістичне плече. Там можна постійно, в принципі, нападати, бо до тієї ж самої, до Донецьку, до Горлівки, там реально можна пішки дійти. І ось там вони можуть просто це робити зранку до ночі. І роблять це зранку до ночі, але ефективність нульова, але це ж російська армія, це ж принцип, якщо ти вдарився головою в стінку і не пробив, це означає, що ти погано вдарився ще раз, тільки сильніше. І вони цим принципом користуються вже дуже багато. Вони як велику перемогу подають там просування в напрямку Мар'їнки на якісь 500 метрів, хоча вони там просуваються буквально з 2014 року. Хай просуваються далі. От для нас це максимально ефективно, якщо ворог атакує там, де ми захищені, якщо ворог атакує там, де він несе важкі втрати, хай він далі там атакує. Було б гірше, якби він атакував там, де він може досягти якогось успіху із меншими втратами. Ну і, напевно, останнє запитання, але воно серйозне, 5 хвилин залишається. Запитання таке, я багато прогнозів чув, причому так і з вуст серйозних людей. Тобто це не по вулиці ходили якісь там експерти, а військовий, колишній, американський. І навіть я такий прогноз чув, що Крим буде звільнено до Нового року. Я тут трохи просів. Я не хочу цього коментувати. Взагалі, не коментувати час – це не дуже таке популістська, як на мене, справа. Тобто, якщо ти кажеш, що ось завтра ми звільнимо Крим, йди і піднімай людей в атаку, там, організуй наступ, там, віддавай накази. А якщо ти не можеш цього зробити, то термін – це просто не твоя єпархія, не твоя тема, так? Тому я так акуратно запитаю. Причому ми різні версії чули. Там Резніков, здається, сказав, що взагалі Крим буде повернено мирним шляхом. Як версію він теж сказав. Це ж все припущення взагалі. Да? Хтось каже, що лише там Данілов, напевно, каже, що лише військовим шляхом. Да? Тут питання таке, знаєш, як у цій радянській грі, що де коли. Що можеш сказати з цього приводу? Іронія в тому, що справді Крим поки що з чисто військової точки зору виглядає ближчим до звільнення, ніж, наприклад, Донецька область вся. Ось я таке теж. Так. Так, це правда. Бо якщо українцям вдасться розвинути наступ на лівому березі Херсонщини, то виходить дуже класна ситуація, коли ми виходимо на кордон з Кримом, а Кримський міст вже пошкоджений. Якщо його після цього вдасться ще допошкоджувати до непрацюючості, а Чорноморський флот вже запертий у бухті, це означає дуже класну річ, що Крим опиняється у тому самому стані, в якому були російські війська на правобережжі Херсонщини. Тобто він ізольований. Не те, щоб його не можна снабжати, теоретично якось там можна. Це півостров, там гірше за Херсонську область, в принципі. Власне. І у цій ситуації так, тоді знов-таки перед російським керівництвом постає питання непростих рішень. І у цій ситуації справді так, визволення Криму воно виглядає достатньо близьким, але дуже залежно від звільнення ось цього невеличкого, насправді, трикутника Херсонської області, який залишився.
Мгм. Там, звісно, його звільнити це ще велетенська проблема. Але якщо вона буде вирішена, то так. Я не настільки оптимістичний, щоб стверджувати, що все це буде там до нового року. Я не знаю, як для того, щоб стверджувати, що воно буде до нового року. Треба, щоб, наприклад, українські війська вже звільнили Каховку, наприклад, і там десь стояли під Геличеському, десь рідний мені Джанкой, десь там в бінокль проглядався. Але поки що такого немає. Тому на цей рік я не дуже сподіваюся, хоча було б непогано. Але те, що Крим зараз у другій черзі, власне, після залишків Херсонщини та Північної Луганщини, це правда. Це є справді ось. А ось, наприклад, Донецьку область можна ще там довго колупатися, бо там, власне, прям безпосередній кордон з Росією, там немає жодної ізоляції, там залізниця, якою можна до нескінченності тягати власне боєприпаси, і плотна застройка. Я чув цитату, ну хвилину, залишається від сенатора республіканця, до речі, що Росії доведеться повернути Крим незалежно від того, як це відобразиться на іміджі Путіна, незалежно від того, як вони до цього поставляться, як би ти прокоментував це. Я б порекомендував це цитатою з одного відомого геополітика: «Нравиться, не нравится, потерпи, красавиця». Не красавиця, ні. Уродина. Зробимо. Уродина. Потерпі уродина. Дякую тобі, що знайшов час. Швидко все сплив час уже. Віктор Трегубов був в нашому етері. Ну, цікаві речі і для кримців особливо. Так, є над чим подумати, а також є над чим подумати колаборантам, цим прекрасним людям, яким ми передаємо спільний привіт. Ось, точніше, привіт. Так що з привітом, товариші. Російський рейх буде зруйновано. Це був телеканал АТR. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей.